Сьогоднішній ранок – це той, який розпочинається не з кави, а з російського караваю, принаймні для генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша, який приїхав на саміт БРІКС в українському МЗС. Вже, ну, скажімо так, жорстко відреагували якраз на ось такий жест з його боку. Як вам? Дійсно, знаєте, перша думка, яка мені спала після новини про те, що пан Гутерріш буде на БРІКСі, хоча одразу я скажу, що новину про це чув, можливо, ще тиждень тому, що він планує бути на цьому саміті, що, можливо, Україна повинна завдячувати Ізраїлю пропозиції щодо відношення до пана Гутерріша. Нагадую, що в Ізраїлі Гутерріш визнаний персоною нон-грата. Я не закликаю повторювати подібний крок України, але... Знаєте, і той факт, що пан Гутерріш був відсутній на саміті миру в Швейцарії, першому саміті миру, і при цьому присутній буде на зустрічі БРІКС, як на мене, це доволі чітка позиція пана Гутерріша стосовно того, за кого він і в війні Росії проти України, і взагалі в, скажімо так, тому конфлікту, що все більше стає очевидним, я маю на увазі конфлікту між Заходом, колективним Заходом та окремими, давайте так, складовими глобального Півдня. Чому окремими складовими? Тому що не всі країни, які навіть будуть присутні в Казані на саміті БРІКС, вони вважають, що повинен бути цей конфлікт, я маю на увазі Індію, яка вже робила сигнали, що ми не хочемо бути антизахідною країною, і Об'єднані Арабські Емірати, які також доволі сильні мають і потужні контакти з країнами Заходу, отже, вони не хочуть бути антизаходом. Ну і можемо також згадати пана Лулу, президента Бразилії, який взагалі проігнорував цей саміт, зазначивши, що в нього, якщо не помиляюся, офіційна версія, що щось в нього боліла голова, і він вирішив не літіти до Казані. Ну, як то кажуть, повіримо, але запам'ятаємо, що Бразилія також ігнорує цей саміт. Я вже мовчу про ще одну країну, яка повинна була війти в БРІКС, але не війшла, Королівство Саудівська Аравія, там також представника не буде. Але повертаючись до Гутерріша, дійсно, це більше запитань до того, на чиїй він стороні, і щось його дії свідчить про те, що він далеко не на стороні України, а стороні Заходу, країн Заходу. От у Білому домі кажуть, що не вважають об'єднання загрозою, йдеться про БРІКС. Натомість західні видання назвали цей саміт сигналом Заходу на тлі війни в Україні, а триденна зустріч лідерів Росії з сподіванням створити більш згуртований блок для протидії Заходу. Чи є хоча б якісь ознаки того, що БРІКС може потенційно нести загрозу в майбутньому у плані того, що він може переформатуватися з такого більш політично-економічного військово-політичне об'єднання? Ну, по-перше, щодо загроз, ми чуємо заяви насамперед від Російської Федерації, які, представники якої постійно кажуть, що БРІКС це повинен бути союз проти Заходу, і вони повинні зробити все можливе, щоб стати не просто альтернативою Заходу, а щоб якось відтіснити Захід від його позицій. В принципі, певні дії того ж Китаю також свідчать про те, що він хотів би, звісно, потіснити Захід, потіснити Сполучені Штати Америки насамперед з цих провідних позицій і з тієї ролі, яку США відіграють в нашому світі, як свого часу хотів зробити СРСР. Тобто, взагалі, ідеологія БРІКС, як на мене, вона апріорі будувалась на тому, що це об'єднання великих країн, які хочуть бути реальними конкурентами Заходу. І тому, попри заяви Білого Дому, я розумію, що політика є політика, і з точки зору, можливо, дипломатії не варто одразу казати, що БРІКС – це ворожа структура, але ми розуміємо, що чи не основною ідеєю, яка об'єднує багатьох країн, які входять зараз в БРІКС, є оця ідея антизаходу. Тобто я не скажу, що всі вони антизахідні, але давайте подивимось на склад БРІКС, навіть давайте БРІКС плюс. Це, окрім Китаю, Росії, такі країни, як Іран, які в чорному списку ФАТ. Тобто тут країни, до яких дуже багато запитань і які дуже сильно, скажімо так, в своїй риториці використовують саме антиамериканські, антизахідні підходи.
І ще один момент, який також слід згадувати, говорячи про БРІКС, що розширення, яке повинно було відбутись 1 січня, і нагадую, що в цей БРІКС плюс увійшли дві африканські країни, Єгипет і Ефіопія, дві азіатські, це Іран і Об'єднані Арабські Емірати, і до них повинні були додатись ще Аргентина і Королівство Саудівська Аравія, але ми бачимо, що вони не доєднались. І якщо Аргентина після перемоги Хав'єра Мілея на виборах президента Аргентини одразу заявила, що ми не збираємось бути в цьому бланці, то Королівство Саудівська Аравія, воно, як то кажуть, нічого не казало, просто не приєдналось. І зараз їх риторика така, що вони все ще розглядають пропозицію приєднатися до БРІКС, вже зараз завершується 10-й місяць року, а вони цю заяву зробили на початку січня, але тим не менш бачимо, що вони не поспішають. Тому, як то кажуть, згадуючи риторику Хав'єра Мілея, чому Аргентина не хоче бути в БРІКС, тому що розглядає це об'єднання як антизахід. І певні спроби створити свою валюту, свою зернову біржу, інші підходи розглядаються як суто антизахідні ідеї, які направлені проти США та їх партнерів. Та, ну, до речі, про валюту. Видання Bloomberg писало, що дуже хотів Путін, щоб не долар був такою основною альтернативною валютою, а саме китайський юань, що не пішли деякі з кандидатів. І вони в своїй статті вчора зібрали, скажімо, реакцію деяких представників країн. Відтак, Індія, зокрема, відкинула будь-які спроби просувати китайський юань як альтернативну резервну валюту. Індія, Бразилія та ПАР виступають проти перетворення БРІКС на антиамериканську організацію, де домінуватимуть Росія та Китай, а всі інші держави, ну, по суті, вони не будуть такими підданими їм. І Об'єднані Арабські Емірати теж категорично відкинули спробу представити їхнє членство в БРІКС як позицію проти Заходу. Тобто бачимо, що ті спроби Кремля якось об'єднати країни проти, зараз обертаються навпаки проти Путіна, тому що його ідеї не розділяють і навпаки навіть виступають відкрито проти. Безумовно, і взагалі, коли Росія починала і спочатку війну проти України в 14-му, особливо повномасштабну війну, Росія, безумовно, хотіла створити з БРІКС таке об'єднання, яке буде допомагати їм, і яке буде, ось те, що я казав, реальною конкуренцією Заходу, і буде створена своя валюта. Але ж треба розуміти, знову ж таки, відносини між, як на мене, все ж таки, двома провідними країнами БРІКС, при всій повазі до інших, за виключенням Росії. Це Китай і Індія. Для Індії, яка обійшла Китай за населенням в минулому році, БРІКС не повинен бути, скажімо так, структурою під Китаєм. А у Індії є таке побоювання, що Китай хоче зробити цей союз під собою, як Радянський Союз колись очолював оцей блок антизахідний, так Китай зараз його хоче очолювати, Індію це не влаштовує. До речі, цікавий був момент, коли ж розпочалась повномасштабна війна, Росія захотіла перейти у торгівлі на валюти країн, з якими вона веде ці торгівельні відносини. Індія погодилась, і там були рупії, але коли у Росії накопилось рупіям на 39 мільярдів доларів США, Індія відмовлялась їх обмінювати, власне, на долари, Росія хотіла перейти на валюту Китаю, на юань, і ось тут Індія була дуже проти. І знаєте, фахівці по Індії, вони люблять повторювати фразу, що безумовно Індія не любить США, але є нюанс, вони не люблять Китай ще більше, тому що загроза у них від Китаю і певні локальні військові конфлікти з Китаєм у Індії мають місце. Тому ця мрія Росії бачити в БРІКС антизахідну силу, вона не реалізується. І, до речі, не реалізується і та ж сама валюта, і, можливо, певні інші ідеї, які б Росія безумовно хотіла бачити в БРІКС, але вони, скажімо так, навряд чи будуть саме через те, що є багато суперечностей між країнами у цьому альянсі, і так вже об'єднати їх навряд чи вдасться. Так. Залишається у нас буквально 2 хвилинки, дуже коротко, дуже свіжа новина і дуже цікава. Володимир Зеленський готує ще один план, пише BBC. Він доручив органам влади розробити пропозиції для так званого внутрішнього плану дій, який би допоміг країні вистояти в умовах війни. Ця ініціатива не є альтернативою плану перемоги українського президента, це додатково, як ми розуміємо з цього матеріалу. Що ви думаєте з приводу того, чи так планувалося з самого початку, так задумувалося, що буде окремо план
план для партнерів, окремий план для внутрішнього користування. Чи, можливо, реакція партнерів була такою, що змусило Зеленського писати ще один додатковий варіант? Ну, давайте не забувати, що наші партнери просили від України план перемоги, тому що будь-які люди в процесі розуміють, що, знаєте, я гарно вислів, що плани на війну завершуються після першого пострілу. Так само і війна, яка триває Росії проти України, дуже важко її сформувати в тексті. Тобто так від нас просили план перемоги, ми його розробили. Є певні зауваження, добре, ми його будемо доповнювати, доопрацьовувати. І ось, можливо, це буде доповнення до цього плану, але підкреслюю насамперед, це пояснення нашим партнерам, що у нас є бачення того, що робити далі. Бо дехто боїться, що у нас його нема, ось вам відповідь, воно у нас є. Почули. Спасибі величезне, пане Іване, за те, що долучилися до нашого етеру. Іван Усов був на зв'язку зі студією. До зустрічі. Хай щастить. Дякуємо дуже.